Вітаю вас, це тема дня. 24 листопада в Україні – день шанування пам'яті жертв голодоморів. Через відому нищівну радянську політику стосовно українського народу загинули мільйони українців. Сьогодні ми говоритимемо про голодомори у розрізі історії Запорізького краю. В нашій студії Світлана Тараненко, старша наукова співробітниця Запорізького краєзнавчого музею. Вітаю вас, пані Світлано. Перш ніж ми розпочнемо нашу бесіду, я пропоную коротку довідку щодо голодоморів, через які довелося пройти Україні. У минулому столітті Україні доводилось тричі проходити через голод. Щоразу це була заздалегідь спланована політика ВКПБ та радянського уряду. Що таке масовий голод, українці вперше відчули на собі у 1921 році. Посуха в поєднанні з згубною реквізиційною політикою більшовиків призвели до смерті протягом 2 років від 300 до 500 тисяч наших співвітчизників. За даними Державного архіву Запорізької області, наш регіон був епіцентром масового голоду. Голодували 100% населення. На Гуляйпільщині голодна смерть забрала життя кожного четвертого жителя. Голодомор 1932-33 років, який був визнаний актом геноциду українського народу, забрав життя понад 5 мільйонів українців. Національна книга пам'яті не дає точної кількості померлих на території нинішньої Запорізької області. Частина документів, що засвідчували це, була знищена радянською владою. Водночас історики та дослідники називають цифру щонайменше 25 тисяч. Найбільше постраждали жителі Якимівського, Мелітопольського, Васильівського та Бердянського районів. Так само остаточно невідомою є кількість жертв масового голоду 1946-47 років. Через примусове вилучення та подальше вивезення українського зерна так званим братнім державам, лише в 46-му році рахси у 18 областях України нарахували 282 тисячі осіб, які померли від голоду. Вже за рік цей показник становив понад 520 тисяч. Архівні дані свідчать, в Запорізькій області протягом 1947 року через слабкість померло 4 тисячі дітей віком до 1 року. Упродовж 10-річ інформація про ці криваві сторінки української історії свідомо приховувалась. Пані Світлано, на юридичному та законодавчому рівні статус голодомору має лише геноцид 32-33 років. Події 1921-23 та 46-47 років минулого століття кваліфікуються як масовий голод. Чому? Голод 32-33 років найбільш масовий за кількістю загиблих, померлих від голоду. А голод, масовий голод 21-22 року і 46-47 років був не таким масовим. Кількість загиблих була набагато меншою. І крім того, треба зважати на те, що не всі території України і в 20-ті роки, і потім післявоєнні роки були охоплені голодом. От саме тому, ну і крім того, оця масовість, дуже велика кількість загиблих майже одночасно протягом одного року, це призвело до того, що міжнародна думка, суспільна думка, думка діаспори призвела до того, до будіння думки, так скажемо, що підняти цю тему, дослідити цю тему. А голод 21-22, потім післявоєнний голод, ну, менше загиблих саме так. А події початку 20-х років минулого століття, на ваш погляд, чому Запорізька область стала регіоном, який найбільше відчув наслідки більшовицької політики щодо вилучення у селян зерна? Найперше тому, що на території Запорізького краю декілька разів проходили фронти. Ну, саме Запоріжжя 4 рази міняло владу. Тут були і денікінці, врангелівці, і червоні загони, червоногвардійці тут лютували багато разів. Влада приходила, відходила. Повстанська армія Махно тут багато разів була, і 19-й рік показав дуже страшну катастрофу, саме гуманітарну катастрофу. І всьому цьому відповідав протест, опір селянства. І відповідно і після 20-го року, коли вже відносно установився мир
на території України, то відповідно радянська влада і більшовицька влада саме сприяла тому, що тут забирали найбільше. Ну, крім того, наша земля, Запорізький край, це житниця, завжди була багатоврожайною, високі дуже врожаї були. А от ці роки, які ми називаємо 21-22 роки, це не дорід, не врожай, а цифри хлібозаготівель були дуже високі. І ніхто в це не хотів вірити. І крім того, що не треба забувати, що дуже багато вивозили у Москву, у Ленінград. І вивозили німці 18-го року, австро-німецькі війська вивозили дуже багато хліба. То все це сприяло до спротиву. Люди відповідали, селяни противились у цьому, усьому цьому. Ну і відповідно, от така невіра, що можна забрати, вони приховують. Що селяни приховують, активісти приходили, забирали. Здебільшого це була біднота. Селянська така ж сама біднота, яка повірила в комуністичну ідею, в більшовістську ідею. Було дуже багато тунеядців, хуліганів і всякого бандоти, яка погоджувалась виконувати оці репресивні функції. Голодомор 32-33 років. Книга пам'яті не дає точної відповіді щодо жертв у Запорізькій області. Кількості жертв, так, в Запорізькій області. На ваш погляд, які цифри можуть бути більш-менш наближеними до реальних? До істини, так. Я читала різні висновки дослідників саме цієї теми. Названа цифра – більше 200 тисяч чоловік загинули. Але моя основна думка, я пам'ятаю, що в архівах працювала і саме із цифрами працювала, то моя думка, що це применшена цифра. І загиблих було, може, 600, може, 700 тисяч. Відповісти дуже конкретно, прямо, яка це була цифра, зараз неможливо. Тому що 30-ті роки жодної паспортизації. Перепис населення – це 26-й рік, а потім 39-й рік. Вони не дають повної, чіткої картини, скільки було населення і скільки його загинуло. Які райони Запорізького краю потрапили на так звані «чорні дошки»? Ви пам'ятаєте, що Запорізький край і Запорізький округ був деякий час, вони входили до Дніпропетровської області. От у складі Дніпропетровської області було 45 районів. 40 із них були охоплені голодом. Які протистояли цій навалі, ті, хто не хотів здавати хліб, власне, хліба не було, хлібозаготівлі плани не могли виконати. Тому от такі райони, власне, колгоспи, не лише просто райони, а окремі колгоспи дуже швидко отримали реакцію влади занести на чорну дошку. Жодної допомоги, жодного хліба, жодних посівних матеріалів, мануфактури, будь-яких матеріалів, будь-якої допомоги, що можна було б продавати у селі. Нічого цього не давали. І найбільше в цьому плані визначилися Васильівський район, Нововасильівський район, це на узбережжі Азовського моря, і Гуляйпільського району, дуже багато колгоспів попали на чорні дошки. Чорні дошки – це, по суті, смерть, пряма смерть. Загороджувальні загони, які стояли навколо цих господарств, хто в них був? Це радянська армія чи це набиралося знову з місцевих? І з місцевих не так багато туди попадали. Це були червоноармійці, яких присилали із центральних районів Росії. Здебільшого це була Курська, Московська, Тамбовська губернії, із Ростовського краю присилали спеціально для того, щоб поставити кордони. У грудні 1932 року виникли такі кордони для того, щоб люди не могли спастись від голоду, ніякої втечі не допускали. Не можна було виходити з свого села, і є така статистика, що більше 500 тисяч чоловік
на кордоні з Росією, власне, кордону не було, але ж ці загороджувальні загони стояли. Більше 500 тисяч чоловік повернули назад у свої села. Помирайте дома. Так. Бунти, повстання були в той час на території Запорізької області? Як таких бунтів, великих повстань на території Запоріжжя, Запорізького краю, не було. Але було дуже багато так званих бабських бунтів. Бабські бунти – це коли жінки, селяни, селянки, озброївшись качалкою, вилами, що можна було взяти в руки, захищали окремі господарства від оцих хлібозаготівель. Коли активісти, комсомольці, більшовики йшли, їх могло бути 3, 4, 5 чи 7, і йшли прямо в оселю, йшли у двір і вишукували, то жінки, баби захищали, не давали забирати це зерно. Ну, а потім відповідна реакція, вони змушені були тікати від цих же самих активістів. Тоді вже і НКВС приїжджали для того, щоб арештовувати, і деякі люди отримали кару, розстріл за це. Я знаю таку родину, ну, звісно, із документів, яка зуміла захистити себе, не забрали в них зерно, кілька пудів зерна було, там горох, кукуруза, таке інше, вони зуміли захистити шестеро дітей, і, ну, розумієте, сім'ю треба годувати. Але ж тоді ж, уночі, вони дуже добре подумали, що треба просто тікати із села, тому що не буде життя їм. Що змогли, взяли з собою, опинились вони аж у Ялті їх знайшли. Чоловіка засудили до розстрілу, жінка вижила, і вижила дуже дивним чином, і такі випадки траплялися. Коли її привезли, вже повернули в Дніпропетровськ у НКВС до в'язниці, десь на якомусь полустанку вона помітила, що немає охорони, повернулася і пішла. І таким чином вона спасла своє життя, вона знову ж таки поїхала в Крим, змінила прізвище і вижила. Ось і таке було. А ще були дійсно жахливі речі, як канібалізм. Скажіть, скільки випадків таких фіксувалось на території Запорізького краю ось під час Голодомору минулого століття? Підрахувати скільки, точну цифру, ніхто не скаже. Це страшенні, страшенні випадки, зафіксовані Службою безпеки. До цього часу в архіві Служби безпеки України, в нашому галузевому архіві, збереглися такі документи про те, як матері губили своїх дітей на те, щоб прогодувати інших. Зустрічаються навіть описи, дуже детальні, моторошно це страшно читати, як це відбувалося. Жінка, не соромлячись, говорить про те, як вона готувала свою дівчинку до забиття. Це дуже страшно, навіть читати страшно. Але я хочу сказати, що як немає статистики, не підраховані ці, і багато документів ще скриті, тому що ця тема дуже важка для вивчення, для сприйняття, навіть для інформації вона дуже дуже важка. І ті жінки, ті люди, які, власне, вчинили канібалізм, я вважаю, що це вже порушення психіки. Що людину звинувачувати в такому стані, ну, треба добре подумати. Людину довели до такого стану, що вона не розуміє. Ну, як жінка, мати може описувати сама своїми руками, я бачила цей аркуш, пише, як вона дівчинку, свою доньку готувала до смерті. Пані Світлано, наскільки доступними зараз є документи, які б могли дати більшу інформації щодо Голодомору 32-33 років на території Запорізької області? Довгий час вважалося, що такі документи закриті. Ну, багато документів знищено, багато документів довгий час, десятиліття були під грифом «секретно» або «абсолютно секретно». У 80-ті роки почалося вивчення цих документів,
І Запорізький обласний державний архів надавав такі документи, хоча їх можна було вивчати в різних темах, тому що от такий фонд, наприклад, Голодомор, нема такого фонду. Є фонд хлібозаготівлі, охорона здоров'я. Наприклад, у фондах охорони здоров'я цих всіх закладів можна було зустріти записи, від чого помер. До цього часу в Державному архіві зустрічається, є, зберігається такий документ, він мене дуже вразив. 1933 року Горобець, прізвище, не пам'ятаю, на жаль, ім'я, загинув, написано, від голоду. І далі, місце роботи, молотобоєць, Дніпрельстан. Ну, до якої межі можна було довести мужчину, чоловіка, який працював молотобойцем, щоб він загинув від голоду? Оце такі страшні речі. Немає статистики, але разом з тим дослідження продовжуються зараз. І не лише Запорізький обласний державний архів, а архів Служби безпеки України в Запорізькій області теж надає такі документи, їх досить багато. Вони можуть зустрічатися в інших темах, але є, ну, досить такі розгорнуті описи подій під час голоду. Чи є документи, які досі залишаються засекреченими? До яких досі нема доступу у науковців? Ну, я вам скажу так, якщо людина хоче, то вона знайде. Знайде. Всі документи вже тепер можна читати, публікувати, от я вам скажу, публікувати. Наприклад, я працювала у Дніпропетровському, ну, тепер уже Дніпровський, державний архів, був такий відділ, партійний архів, то директор архіву мені сказала, от чим ви займаєтесь? Це Ніна Володимирівна Кіструська, член комуністичної партії на той час була. От чим ви займаєтесь? Ну, я сказала, от така тема, Оріхівська справа, 32-й рік. Це теж приклад спротиву місцевих керівників, спротиву хлібозаготівлям. Ну, так, ви можете займатися, досліджуйте, але не публікуйте. Ось навіть такі поради від комуністів. Ну, звісно, що зараз немає комуністичної партії, але ж дуже багато людей з тієї ідеології, з тими думками, з тієї позиції до цього часу залишились. І тому дуже важко зараз навіть молодь інформувати, доводити до їхнього відома, до свідомості доводити такі теми, дуже важкі. Голод 46-47 років. Якими були його наслідки для Запорізького краю? Наслідки. Як усякий голод, як усяка біда, це зменшення кількості населення. До речі, 46-47 рік дуже відзначився у захворюваннях, тому що люди у відчаї їли траву, різні продукти, які не можна вживати у харчуванні. Це призводило до дуже важких наслідків. Це і дизентерія, і гастродуоденальні всякі захворювання, які писали діагноз один, і насправді це ж призвело від голоду такі причини. Наслідки, перш за все, в тому, що дуже важкий час був для Запоріжжя. 46-47 рік – це час, коли відновлювалася індустрія, наші заводи відбудовувались, коли вперше почали відбудовувати Запоріжсталь, Дніпропетровсталь, ті заводи, які найбільше постраждали. Селян мобілізовували, от як 15-16-річних дівчат мобілізовували на відбудову Запоріжжя. Їх просто забирали із родин, із сел, забирали, селили тут у, пробачте, страшних гуртожитках, у дуже важких умовах і примушували працювати. Це покоління, післявоєнне покоління, не могло отримати хорошої освіти, хорошого виховання. І їхній життєвий досвід призвів до того, що вони потім багато в житті втрачали. Телеканал «Суспільне Запоріжжя» підготував
до Дня шанування пам'яті жертв Голодоморів. Спецпроект – це спогади, якими з нашими колегами ділилися їх батьки, їх рідні. І я пропоную вам переглянути декілька фрагментів. Дід розповідав, що в 46-47 роках його родина з 4 дітей та матері ледь-ледь зводили кінці з кінцями. За свято було поживати старі свинячі шкірки, які потім ховалися у запічок. Одного разу діду пощастило у десятку кілометрів від хати знайти в напівзруйнованому понівеченому снарядами магазині у льосі кастрюльку з 20 зануреними у вапно яйцями та перерослими картоплинами. Цієї їжі вистачило родині на 2 місяці. Мама розповідала, що вона добре пам'ятає 46-й. Їй тоді було 6 років. Вони проживали в селі Васильківське Вільнянського району. Дітей в родині було 6. Батько – голова колгоспу. І родина не так бідувала, як інші. Вона каже, що селом весь час йшли люди. Звідки і куди – невідомо. Вони просили у місцевих хоч якоїсь їжі. Бабуся, мамина мама, випікала з кукурудзи палянички, частину віддавала дітям, а частину – поневіряльникам. Каже, добре пам'ятає картину, як одна жінка, зовсім виснажена і худа, рвала на узбіччі траву і їла її. Бабуся працювала на млині, і в неї була маленька дитина, син. Щоб його прогодувати, вона винесла з млину склянку борошну. Про це дізнались сусіди і почали пропонувати їй гроші, золото. Вона відмовилася виносити борошна також для них. Хтось із сусідей написав на неї доповідну. До неї прийшли з обшуками, знайшли залишки того самого борошна. Її забрали до таборів. Дитину забрали до дитячого будинку. Після того, як вона прийшла в табори, вона відшукала свого сина. Але пам'ять про ці події, вона передається з покоління в покоління. У нашій родині дуже шанобливе ставлення до хлібу. Пані Світлано, на ваш погляд, наскільки важливо є тема Голодоморів для молодого покоління, тих, кому зараз 16-18 років? Як загалом історія важлива. Треба пам'ятати свою історію, тому що суспільство може втратити ідентичність. Це найстрашніше для нашого українського суспільства саме зараз, коли люди відмовляються щось знати. І дуже важливо знати трагічні сторінки, саме такі, як про Голодомор. Всі ці історії, і свідчення, і розповіді. І ще дуже важливо не просто знати факти. От було таке, от дідусь розказував, от бабуся розказувала і так далі. Це треба усвідомити, донести до людей, до молодого покоління, донести розуміння, причини, донести загальну історію. Не просто, що було дуже важко, і оце так сприймається, як якась така детективна історія, як люди вижили. Треба все-таки на сучасному рівні дати розуміння, донести до свідомості молодих людей саме сьогодні. Для того, щоб Україна існувала, щоб вона стверджувалась, треба виховувати молодь. Пані Світлана, я дякую вам за те, що ви прийшли до нашої студії. Шановні телеглядачі, нагадаю, сьогодні в нашій студії була Світлана Тараненко, старша наукова співробітниця Запорізького краєзнавчого музею. На цьому все, прощаюся з вами. На все добре. Дякую.